Студенты Киевского национального университета Шевченко почтили память депортированных. Они образовали живую тамгу, а лозунгом мероприятия были слова «18 мая. Мы все крымские татары». Подробнее в сюжете. Мы все крымские татары! Почти 100 студентов выстроились в узор крымско-татарского герба «Тамга». Таким образом, они вспомнили геноцид 1944 года. Те, що студенти, молодь підтримує Крим, підтримує кримських татар, пам'ятає про це. Тобто, якщо історичну пам'ять змогли донести через покоління, то ми досягли успіху. Ця сьогоднішня акція, яка зветься флешмоб 18 травня «Ми всі кримські татари», це ініціатива Міністерства інформаційної політики, яка була підтримана студентством університету Шевченка. Парламент студентський погодився, і студенти вийшли до Червоного корпусу для того, щоб проявити свою солідарність із тими кримськими татарами, які сьогодні в Криму, які сьогодні згадують про ті жертви. Большая часть участников – студенты Шевченко по специальности крымско-татарский язык и литература, крымские татары и украинцы. Многие из них перевелись из Крыма в Киев. Студенты с материковой Украины решили поступать на эту специальность сразу после аннексии России Крыма. Ми пам'ятаємо події, які відбувалися, і також ми хочемо звернути увагу на події, які відбуваються зараз. Ми розуміємо, що це дуже складно. І зважаючи на те, що в нас є, навіть в мене групі є переселенці з Криму, хочеться вислати їм свою підтримку і показати, що ми до цього не байдужі. Це день депортації, це чорне пятно в історії нашого народу. І ми тут зібралися для того, щоб віддати честь, дань памяти тем жертвам, которые пострадали во время депортации и в последующих годах. После флешмоба над Красным корпусом университета Тараса Шевченко подняли крымско-татарский флаг и запели украинский и крымско-татарский гимны. Эскендер Меметов, Ислам Пинка, Заман, АТР.